Такі паперові кришечки для стаканчиків із гарячими напоями розробила 15-річна тернополянка Анастасія Романів. Дівчина більше 2 років відвідує Малу академію наук, займається у секції біології та хімії. Як показало дослідження, механічні властивості пластику кардинально відрізняються від механічних властивостей картону. Тому зробити такий самий замок та кріплення з картону просто неможливо. На створення паперової кришки витратила 4 місяці, каже Анастасія Романів. Я вирішила зробити двократний парагин краю кришечки та сформувати защіпки, які будуть зумовлювати надійну фіксацію. Перший бортик якраз робить герметизацію, а другий – фіксацію. За словами Анастасії Романів, зараз проєкт патентується. Про собівартість таких кришок дівчина поки не розповідає. Анастасія Романів каже, це друга її наукова розробка. Із першою роботою, каже, брала участь в Олімпіаді геніїв у США. Це очищення ґрунтів від дизельного палива за допомогою рослин та біовугілля. Тарас Гевко відвідує секцію радіотехніки у Малій академії наук. Він показує свій виріб. Цей пристрій можна використовувати під час фізичного експерименту в курсі фізиці для вимірювання довжини хвилі, а також для обчислення швидкості ультразвукової хвилі в повітрі. Тарас Гевко каже, виріб презентував у STEM-проєкті, який проводили у Тернополі минулого року. Там посів перше місце. Явище стоячих хвиль можна буде в подальшому використовувати в будівництві для того, щоб переміщувати якийсь важкий об'єкт, а також можна вимірювати відстань до об'єкту, можна вимірювати рівень води, в медицині ще можна використовувати це явище. Зараз у Тернопільській обласній Малій академії наук України навчається майже 2000 дітей, каже заступниця директорки Світлана Штука. За її словами, у 2023 році 7 відвідувачів Малої академії представили Україну на міжнародних конкурсах. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.